правилам доброго ремені. Згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста. Я чекаю на свої гривні, мені просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому. Такі люди, такі сути, за день свої бетонні сути, а день шахуватись, суханути людям першу, другу сорту. А люди, такі сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами. Сваю кол і більше, але врешті я втім, я б у мене будів, я б лишила його на людей, на котів, я б пошила усіх, я не люблю котів. Хай люди, такі люди, такі сути, за день свої бетонні сути, а день шахуватись, суханути людям першу, другу сорту. А люди, такі сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами.